Маленький Захар танцює на руках у двоюрідного дідуся. Поряд і його на хвилину молодший братик – Назар. Буде співаком. Так, я їм казала поворот. Ще донедавна хлопчики засинали у Вовчанську під звуки вибухів. 24 лютого їхня мама Таня планувала повести малюків на обстеження до Харкова. Та в той день так ніхто нікуди й не поїхав. От 8 часов у нас должна була бути машина, в 5 часов наші плани різко помінялися. До батьків у Вовчанськ Таня переїхала невдовзі після пологів. Звідти до Харкова 70 кілометрів, тож обстріли та вибухи було добре чутно. З початком повномасштабного вторгнення у Вовчанську позачинялися магазини, а згодом зникло світло. З близнюками на руках Таня інколи ховалась у погребі, думаючи, де завтра шукати дитяче харчування. Тільки от рядом все зі мною, і далеко не відходити, погреб повинен бути в видимості, в доступності. Чоловік Тані зміг виїхати з міста у квітні і розпочав спецоперацію з порятунку дружини та дітей. Усі мости на виїзді з міста були розбомблені. Люди евакуйовувались через неофіційні зелені коридори. Виїхати таким шляхом намагалась і Таня. Ми приїхали, і нам всім популярно об'яснили, що перехід закрит. Їжджайте всі додому, нічого не буде. Ну, як не буде? А коли? Я помню, как я на дамбе на асфальте делаю смесь малым, потому что ну, дальше неизвестно, как там еще сколько на той стороне там придется ждать или как там кормить. У меня там руки трусятся, мне уже водитель такой говорит, а не переживай, давай я тебе подержу, давай я тебе помогу. Кілька годин по невіряні нарешті. Жадана можливість. Сказали, будуть пропускати жінки і дітей. І тут чудо свершилось, короче, ми... Ой, сейчас... Метров 100, да, мне надо перейти вот с этой коляской по вот этому метровому переходу, как там железные листочки какие-то насланы. Один раз вот так посмотрела в сторону, а там такие блоки какие-то огромные лежат, и вода вот эта вот плещется. А, ну, там метра 4, я не знаю, ну, низко. Я понимаю, что я иду вот-вот-вот. У мене тут ця коляска. Вони таки вибрались з малюками з міста і разом з чоловіком поїхали до родичів на Київщину. Стільки няньок просто. Да, да, да. Куди дивитись, да? Знають. І початку. Все вони добре знають. Вони люблять, щоб їх носили на руках. Да, щоб з ними розмовляли, щоб їм там розказували. Ну, тоді да. От це вони люблять. Да. А просто так лежать, щоб там на них ніхто внимання не обращав. Ні. Вони дуже громко дають зрозуміти, що їм це не подобається. І поки Захарчик та Назарчик знаходяться під чуйною опікою своїх рідних, Таня чекає, коли з сім'єю зможуть вирушити у нову мандрівку. Назад, до мирного Вовчанська. Які плани після перемоги? Що зробити в першу чергу? Празнувати будемо, так, як сказав муж, український вивчив. З цим невеликі проблеми ще є. Чуть-чуть. Це невеликий, так? Да? А так, скажи, будемо праздновати. І на свою домой, маленьку батьківщину, так? Так, хочеться на родину. Аліна Люшина, Дмитро Аліфанов, телеканал Київ.